якось насправді дивно, що важко згадати, як воно було до. Бо я так згадую, одна клієнтка там приходила, така: ой, я не знаю, що мені робити з цим життям, я така бідося, я така, ні, ти така бідося, так, ну давай з цим працювати. Там були люди, які приходили, такі: я не знаю, що мені далі робити, там, як жити з тим чоловіком, обрати мені того, цього, оцього, п'ятого, десятого. А коли почалась війна, то взагалі оці всі питання, отак, як корова злизала, така: неважливо. Кого обрати – неважливо. Потім розберусь. Поки нас гатить русня, це все не має значення. І перше, що я почала робити саме як психолог, я почала давати кризову допомогу. Оцю волонтерську всю допомогу, коли ми людину просто збираємо докупи. Там, де ти, хто ти, що навколо тебе, хто поряд з тобою, що ти чуєш, що ти бачиш, чи ти можеш щось скоштувати. Бо людина, яка знаходиться у стресі, вона настільки губиться всередині себе, що починає так якось навіть себе тілесно не відчувати так, як раніше вона відчувала. І там може якось сіпатись від якихось звуків. І от це і для цивільних, і для воєнних перша штука, яку варто зробити, це просто зібрати людину докупи, щоб вона функціонувала. Так, хто ти, де ти, так, хоп, кубку зробили. Що ти маєш зараз зробити? Вона така, не знаю, ми всі голодні, у мене є діти. Чи ти можеш приготувати їжу? Так. Чи це безпечно зараз? Так, добре, йди готуй їжу. Яку ти їжу будеш готувати? Ну, не знаю, там, гречневу кашу. Супер, це класна поживна їжа. Давай. І потягли люди там працювати, робити свою кашу, не знаю, мити підлогу. Все це було дуже важливо. Неважливо, що саме людина мала робити. Головне, щоб вона щось робила. От це перші були запити, тільки коли почалась війна. Причому я як спеціалістка ніколи не думала, що я зможу протягнути таку кількість просто моторошних ситуацій і сказати: так, це відбулося. Ми ж перше, що робимо, це ніяких емоцій, ми в них не ліземо. Що навколо тебе? 5 предметів. Людина така: 5 предметів? Що? Таке тупе питання. Таке тупе питання, так. Чи, я не знаю, порахуй, там, скільки в тебе навколо зірочок. Вона така: які зірочки, Настя, ти з дуба рухнула. Тут русня. Я така: так, але зірочки, то так важливо. От, і ми, ну, було таке, що я працювала з людьми, які знаходились прямо отут і зараз в окупації. Тут, ну, причому там, я не можу розмовляти, чи я можу вам написати, бо в нас вже темно. Я така: так, а вже ж, а ще може голосове? Можеш голосове, там. Я не знаю, було таке, що я людині просто писала скрипти. Це взагалі просто дико було, бо коли були навчання, то нас навчали, як підлаштовуватись, як так правильно сісти, а тут ти її не бачиш, не чуєш, у тебе є тільки текст. І потім, коли ми погнали далі, то вже коли так розпаковка пішла цієї всієї історії, коли ми так трошечки звикли до того, що в нашій країні війна, і це, на жаль, ну, надовго точно, так, то так, по моїй внутрішній статистиці, десь кожна друга людина, яка особисто до мене приходить, я от зараз всім даю тести на депресію, кожна друга людина з депресією середньої важкості або більше. Тож кожній другій людині я, окрім протоколів депресії КПТ-шних, кажу: слухай, котику, а як ти дивишся на те, щоб сходити до невролога як мінімум? Тож видно, що психіка людей так трошки не витримує. І якщо там, скільки то було, півроку назад, так, я працювала там, я пам'ятаю, у мене 20 там якогось там 1, мабуть, лютого була зустріч офлайн з дівчатами, де ми казали, як розкриватися, так, як прийти і заявити про себе, сказати: я така файна, там, я не знаю, стилістка, наприклад. То з 24-го ми почали казати про те, як, не знаю, вижити просто. І не зійти з глузду. От, тому запити категорично змінились, але навіть зараз приходять люди, які кажуть: ти знаєш, я розумію, що зараз є такий шанс для мене змінити своє життя, бо так вже трапилось, що все змінилось, так? І я думаю про те, щоб там змінити професію. І я така: клас, давай дивитись, що ти там хочеш. А, ну,
Але і це, і депресія – це все про цінності. Просто у деяких людей психіка там, і нервова система в цілому, вона не витримує цього тиску, і людина доходить до апатії, до болю. Ну, це треба прожити. Ну, на жаль, так вже сталося. А деякі люди так якось, не знаю, зібрані докупи, такі, от просто повезло з нервовою системою, більше нічого іншого тут нема. І така, я думаю змінити своє життя повністю, бо русня вже в мене вкрала все. От, в мене є люди і такі, коротше. Тому в якоїсь мірі можна сказати, що не дивлячись на депресію, так, люди все одно приходять з запитом про свою середину, про те, як там з собою розібратися, як знайти свою нову професію. І нерідко це люди, які вже задавались питанням, чого я хочу, бо якщо вони на сьогодні, ну так, по моїм внутрішнім спостереженням, прийшли з цим запитом, то, скоріш за все, вони вже загубили це, свій сенс життя, свою роботу, і до війни, просто війна то могла злизати, ну, так, типу, забрати, ну, фізично, наприклад. У мене є зараз через клієнтів люди, у яких бізнес залишився в окупованих містах, але вони виїхали, бо в них не було вибору, і вони не хотіли цим всім жити. Є люди, у яких вже більше нема квартир, ну, типу, все треба вибудовувати знову. От, тому от реалії саме тих людей, що приходять до мене, такі, що люди дуже травмовані. Ми зараз працюємо з зовсім іншими травмами. Це такі травми, які от на часі ми їх отримуємо тут і зараз. Так? Кожен день ми прокидаємося. Там сьогодні в Києві скільки було? 3-4 тривоги. Це так досить активно, насправді, на сьогоднішній день для Києва. Не знаю, що завтра буде, так. От, і, ну, от, мабуть, от якось так змінилось. Я так розумію, що ти питаєш про те, що взагалі то спеціалісти, там, психологи в тому числі, йдуть за запитом людей, так, там, от проблема там в житті, там ще десь там. А зараз війна це все змінила, і ми так можемо подивитись стратегічно, про що моє життя, так. І чи змінився мій особисто підхід як спеціалістки, так, в плані роботи, чи я там задвигаю, грубо кажучи, про цінності, так, сенс життя. І тут такий спойлер одразу, знаєш, я той спеціаліст, який вважає, так чисто навіть на своєму особистому досвіді, я знаю, що цінності – це така штука, яку неможливо скіпнути, ну, можливо, але нема сенсу. І тому я нерідко працювала саме з цим запитом, не дивлячись на те, про що людина прийшла. Якщо я бачила, що там такий провал, і людина не знає, про що вона, про що її життя, то тоді я така, слухай, а як ти дивишся на те, щоб ми з тобою зараз так подивились на твої цінності, так покопали, давай там візьмемо, я не знаю, грабельки якісь, розгрібаємо твої думки і подивимось на це все. І це про мене як особистість, бо я вважаю в цілому, що без цінностей життя досить пусте. І більше того, без цінностей, без розуміння, про що я, так, ми не можемо так рухатись вперед якісно із задоволенням. Так, ось цим я роблю все, ну, все класно, мені ок цим життям, не дивлячись на все те, що навколо мене відбувається. І друга штука, що депресія, з якою зараз люди приходять, це якраз по протоколу когнітивно-поведінкової терапії одна із штук, яку ми маємо зробити, це накопати цінності. От це науково обґрунтована штука, тому зараз вже як КПТшниця, така сертифікована як там консультант, я така, а у нас є протокол, коротше, і там от є цінності. Тому технічно виходить, що через те, що більше людей саме з депресією, так, я частіше про цінності кажу, але якщо запитати клієнтів, які прийшли до мене, які слідкували за моїм минулим блогом до того, як до повномасштабного вторгнення Інстаграм мене заблочив, не знаю за що, то вони кажуть, ти так багато казала саме про цінності, ти так багато про це, там, ти так якось цим живеш, то виходить, що в цьому плані у мене це не тільки не змінилось, а просто стало глибшим, бо, ну, ми ж всі тягнемо в свою роботу себе. І я та людина, що вважає, що, ну, цінності – це надважлива штука. Тому я так їх давала всім, не дивлячись ні на що. І
навіть я не робила зараз цикл депресії, так, ну, постів про депресію там в Інстаграмі, трошки в Фейсбуці, і казала, що хочете, я вам там бланки цінностей закину просто. Ваша справа буде почитати і обрати собі. Тому, ну, я думаю, що через просто те, що війна так підсвітила деяким людям беззмістовність і відсутність радості від свого життя, що так, ну, типу, для чого це все, коли в мене більше там, нічого нема, чи в мене більше нема цієї стабільності, яка в мене була, то, що ж робити? Бо це цінності, на мою думку, і ота стратегія така, так, стратегічне мислення, це про опори на себе, в першу чергу, на своє бачення. Тому так виходить, що технічно я, от щодо твого питання, виходить, я так всім казала про цінності, давайте, ми будемо їх робити, не дивлячись на те, що люди приходили не завжди з питаннями там депресії, типу, я не знаю, про що мені жити. Я така, навіть якщо ти знаєш, про що тобі жити, давай подивимось, про що ж ти там живеш. Ну, типу, чи це для тебе погано? Люди, ну, то ні. Я така, ну, так, давай. І потім ми розгортали це там, а як ти можеш це плекати? У мене зараз є клієнт, який приходить і каже, я весь тиждень прокачував там таку-то цінність. І така, ай, який ти молодець. Хоча я навіть завдання такого не давала. Я просто така, пам'ятаєш, ми там казали, у тебе є. Ми обираємо там три головні цінності, і далі людина там плекає їх. А так як весь тиждень плекати всі три цінності, це так, розфокус такий, так? То я така, ми там другу не, з тобою не зрощували. Приходить така, я зробив, я тут. Так класно це зробив. І через ці штуки, як коли людина приходить з цим, ти розумієш, що деякі з тих цінностей, які людина сама собі обрала, так, якась звучить більше, якась звучить менше. І так допомагаєш бути в контакті з цим, що більше людині зараз допомагає жити. Бо багато хто зараз в духовність, наприклад, пішов. Ну, війна так допомогла зрозуміти, що духовність, вона важлива. Причому тут от кожна ж людина своє розуміє під духовністю. Хтось це про розмову з Богом, хтось про, не знаю, чесність із собою та з іншими людьми. Тому, коротше, ну, я взагалі фанатка цінностей. Якщо б можна було б зробити татуювання цінності, це важливо, і це б не звучало як якась фігня, і мені б подобалася надпис, я би, мабуть, на лобі собі б зробила би, щоб просто люди такі, привіт, я Настя, цінності – це важливо. Тому у мене до війни було те саме, просто зараз збільшилась кількість розмов про це через те, що більше звернень, а звернень більше через те, що люди там не завжди стягують. От я маю надію, що я відповіла на твоє питання. Так трошки здалеку, але як є. Питання таке, що так, я під час повномасштабного вторгнення за, там, мабуть, 5 чи 4 місяці навіть, не 5, чи за 4 місяці я змінила 8 міст або міст, там, it depends, проживання. От. І питання таке, як адаптуватись до того, як то краще стягнути, чи є якісь лайфхаки, грубо кажучи, до того всього, так? Я так можу собі так скоригувати це питання, як багато переїжджати і не поїхати кукухою, так, зозуленькою. От. Взагалі-то ми реально проїхали багато місць, і декілька разів там було одне місто, куди ми повернулись, так, чисто на один день. Це ми виїхали в перший же день повномасштабного вторгнення, але у другій половині дня багато хто поїхав зранку, ми так прокинулися, побачили, що та все, ми вже не встигли, там вже пробки дуже великі, ми розуміли, що туди, якщо що, будуть гатити, ну, могли б, на щастя, все-таки не гатили, але ми знаємо, що ворог у нас такий цікавий. От, і ми поїхали в сторону Закарпаття в Львівську область. І в цілому розуміло, що ми на сьогоднішній день вже ніколи, маю надію, не повторимо саме 24 лютого, так? Бо ми вже, якщо навіть це затягнеться, то ми вже такі адаптовані до того, тому тут ми опустимо вже, бо всі адаптувалися, всі справились як могли, так? Там кричали, плакали, чи були мобілізовані і нічого не робили. А щодо переїздів, то я для себе особисто побачила таку штуку, що перше, що класно робити, особливо зараз, коли ми вже так звикли, так, до війни,
це проторити собі свої доріжки. Отут я там, наприклад, люблю каву. От особливо зараз є якась взагалі кавоманка, я не знаю, без кави я не те, що я можу тепер заснути з кавою. Раніше такого не було, дякую Русні. От, і от піти на вулицю, побачити магазинчики. А який магазин мені подобається? А які ціни тут? А які ціни тут? А скільки коштує там щось, що я люблю? От я, наприклад, там, от мій хлопець, він любить ці Харібо ведмедики. І ми ходимо і дивимось, де ведмедики Харібо, купуємо ведмедиків Харібо. І там, я люблю Харібо Кока-Колу. Ми такі, треба пошукати. Пішли, пошукали. Потім там, і оце важливо, бо коли ми приїжджаємо до якогось нового міста, отак як можна метафору РПГ-гри зробити. Це така плямка на мапі, де ви бачите щось, там у вас травичка, та тут якась там доріжка, по якій ви гуляли, а оце все чорне незрозуміле щось. І треба отак розширювати собі цю мапу, щоб вона так стала світлішою. Зрозуміло, що за перший день ви не обходите фізично все, ви все забудете, але було б добре, якщо б так, я зараз піду робити щось для себе, якось про себе турбуватись. Там, купити собі каву чи купити собі какао. Тут у скобках, на перший час добре забити, на перший час такого великого стресу, а переїзд – це також стрес, трошечки підзабити там, на якісь правила там, не знаю, харчування. Якщо зараз хочеться какао, а хочеться не їсти цукру і такий є конфлікт, боже, випийте це один какао і забудьте про це, просто ну, зробіть це для себе. Друга штука, яку добре зробити, це там, не знаю, магазини вже вивчили, там каву вивчили, пішли подивились, а де центр міста взагалі, чи там села. Ну, будь-де є якийсь свій центр. В селах це, як правило, церква. Не знаю, підіть, подивіться на ту церкву, чи то вона гарна вам, чи ні. Там ще одна штука, дуже важлива – фізичне навантаження. Чи то прогулянки, чи то йога. Причому зараз я кажу про йогу не годину йоги, задовбалися придумувати, чим я зараз буду займатися. Зробили там три асани, сказали, все, я молодець, ачівка unlocked, зроблена, так, дан на сьогодні. Зайти до магазинів з одягом, повтичити на той одяг, не знаю, зробити якийсь ти small talk, у нас ще нема так українського відповідника, таке маленьку розмову, ні про що там. А ви звідки, а я звідки? Єдине, от моя така особиста рекомендація, якщо ви знаєте, що ви приїхали в першочергове україномовне місто, по можливості перейдіть на українську мову. Для того, щоб в перший же день, не дай Бог, от, ну люди ж різні, не наткнутися на агресію проти себе, бо люди всі стривожені, всі агресивні. Зараз знову в нас, я бачу, по соцмережам пішло оце російськомовні, щось там, якісь там не такі і так далі. Спробуйте по можливості з розумінням віднестись до того, що у кожного своя війна і деяким дуже важко чути російську мову. От, що ще? Ну, от мені реально допомагало бути з своїми ще. От ми в перші дні війни ми каталися моєю надвеликою родиною. Нас там щось типу 7 людей чи 8 плюс собака. Це так дуже багато. І ми отак купою трималися. Причому потім ще один одному дуже набридли. Інша штука, яку там я робила для себе, от я просто про себе це знаю, що мені інколи важливо там піти до сауни, до бані. Так, я та базово російськомовна людина, яка приїхала на захід України і таки, дайте мені чану, бо я розумію, що я більше не можу фізично стягнути той, навіть, не знаю, стрес, який застряг у мене от буквально від пальців, від мізинця на ноги там десь до кінчика вуха. І тому забийте на це, якщо ви хочете піти там до чанів, до сауни, в отеву сходіть, бо ну, хтось скаже, що ви погана людина. Ну, мабуть, мені особисто в обличчя ніхто не казав. Ну, може, там на ютубах десь кажуть, що я там таке, ну, та що, вже переживемо. От, тому... Перша штука – це, от якщо так, як резюме зробити, так? Жити таке життя, начебто того всього, що за спиною, нема.
ні квартири тієї, ні домівки. Все, у вас нове місто, вам потрібно його вивчити, і було б добре так подивитись на нього як турист, а що тут гарного, а що не дуже. Якщо це реальне місто, а не село, я не знаю, сходіть на екскурсію. А чому ні? Ну, типу, це як совмістити, так, корисне з правильним, там, так би мовити. По-перше, це в економіку грошей трошки поверне, бо ви там екскурсоводу заплатите, а вони все одно так чи інакше в провалі, бо кому потрібні ці екскурсії. А з іншого боку, ви так дізнаєтесь більше, де ви живете. Щодо, ну, припустимо, зменшення кількості конфліктів, йой, отут перше, що важливо розуміти, що навіть от у нас в КПТ ми кажемо, от КПТ там відносин, ми кажемо, що коли є одна людина і є інша людина, поряд з ними завжди є конфлікт. Це треба прийняти як факт. Ми не можемо на 100% захистити себе від конфліктів. Ну, але ми знаємо точно, що є штуки, які там можуть проти нас налаштувати людей, там, не знаю, ну, ведіть себе чемно, викидайте сміття у смітник, живіть так, от, начебто це ваш дім, начебто це ваше, там, ваше місто. Я пам'ятаю одну з штук, яку от ми коли виїжджали з Києва, зробили, я просто тоді зрозуміла, от цьому, мабуть, для мене особисто культуральна різниця між тими, хто до нас прийшов з всім цим зі зброєю і нами. Ми 24-го числа, от коли собаку вигулювали, я взяла з собою пакетики, бо в мене ж собака, за собакою треба прибирати. І от моя вулиця, там прибиральники, і я йду, прибираю, а там, ну, гатять потрохи. І мені кажуть, та що ви, та йой, та залишіть. Я така, це моє місто, це моя країна. Я хочу жити тут чисто. Тому, ну, є якісь загальноприйняті правила, давайте їх просто дотримуватись. Якщо ви там російськомовна людина, мені дуже прикро, бо ви будете стикатись з якоюсь кількістю агресії до себе. Саме тому я й кажу, що по можливості, ну, перейдіть на погану, на суржик. Скажіть, що це зґвалтування російської мови. Ну, бо це такий, на сьогоднішній день це захист, бо суспільству важко, людям важко. І так, у вас була там, мабуть, гірша ситуація, і ви маєте право на повагу, але, ну, дуже важко. Реально, є люди, яким не доведеш, що ти не стягуєш, наприклад, зараз переходити на іншу мову. Чи ви можете запитати там, я дуже поважаю тебе як особистість, але мені так важко зараз розмовляти українською, бо я так втомився через все це, що зі мною відбулось. Чи тобі ок? От. Але ще одна штука. Мій особистий досвід показав, що неможливо, ну, я це і знала як психолог, так, і як людина, я ще раз це побачила на практиці, неможливо бути гарною для всіх. У нас були кейси, коли нас просили з будинку день в день. От сьогодні, от все, останній день, завтра виїжджайте. Не тому, що ми якісь там правильні, неправильні і так далі, а от просто люди втомили. І вони мали на це право. Просто, ну, там, з точки зору нашого мозку, там, ми б по-іншому все це зробили. От, ну, там, як у нас, так, коли ми винаймаємо квартири там, за 2 тижні хоча б там проінформувати і так далі. І тут інші міста, вони живуть по іншим правилам, і там люди трошечки відрізняються через історію, яка різна у всіх регіонів нашої надвеликої країни. Там, наприклад, я родом з Миколаєва, ну, у нас є своя специфіка. Це навіть зараз у війні дуже сильно видно, що люди реально там залишаються до останнього, там вони без води, вони миються солоною водою з лиману, такі, ну, та що вже, ну, я ж з Миколаєва, я така, ну, я хоч зрозуміла свої приколи. Думаю, так, це просто я з Миколаєва, все, я зрозуміла. Тому там одесити вони вже інші, так? Асимілюватись на 100% у нас не вийде, бо, наприклад, там південь України як це слово правильно? Відрізняється, дякую, від там західної частини. Нас об'єднує те, що ми любимо країну, тому, ну, але це ніяк нам не допоможе, там, не знаю, не почути від там продавця в магазині, типу, панаєхалі тут,
з, не знаю, Харкова, Мелітополя, вона звідти, Луганську, Донецьку і так далі. Тому прийміть як факт те, що конфлікти будуть, з цим нічого не зробиш. Треба просто залишатись людяною людиною, якби це тавтологія така дурацька, але яка є. І поважати правила місцевості, дізнаватись ці правила. І саме отут, що дивно, що напряму вам ніхто їх не скаже. Бо, наприклад, галичани, вони реально відрізняються. В них є там, вони, наприклад, якщо будуть дивитись галичани, я дуже вас поважаю, ви дуже класні, КПТ взагалі у вас там у Львівській області розрослося, і ви супер люди, але є така особливість, як пасивна агресія. Ну то що ти будеш з цим робити? Якщо миколаївці прийшли і дали просто, що називається, в тумака, галичани подивились таким поглядом, типу, ваша собака кусається, ні, то вона діляє больно по-другому. Тому, і ви ніяк про це не дізнаєтесь, тому питайте. Питайте людей, які переїхали, які якийсь час вже тут живуть, які тут правила, хто як живе. Ну, якщо є на це сили, якщо нема, Боже, забийте, живіть своє життя, ви наймайте собі ці хатки, і чи живіть у прихистку, там, йдіть на роботу, якщо знайдете роботу, живіть своє життя, бо кращого вам і не скажеш. Ну і по можливості робіть фізичні вправи будь-якого характеру. Це прогулянки, це йога, це, я не знаю, будь-що, що так трошки розтрушує тіло. Бо тоді у вас буде стресу менше, і тоді ви будете менше конфліктувати з іншими. У вас всередині буде менше приводів. Ну, мені здається, що це все, що можна зробити, це щось зробити з собою, а на інших ми не можемо вплинути. Одне з таких питань, з якими люди в результаті все одно приходять на сесіях, це все так змінилося, і я не знаю, який вибір мені зробити. І взагалі проблема вибору навіть без цих змін – це штука така важка, бо ми, як правило, не вміємо обирати, не навчені обирати, по якимось своїм причинам. От тут я просто це опустимо, так, моменти, чому так. І щодо того, як це вирішувати, як приклад, наприклад, є люди, які там виїхали за територію України, так, і вони бояться, але дуже хочуть повернутися до України, такі, і я не знаю, що мені робити. І тут прикол в тому, що реально на те, щоб думати, ми це називаємо румінувати, так, по колу думати одне те саме, типу, о Боже, хочу в Україну, так? Чи поїхати мені? Ні, мабуть, не поїхати. Ні, поїхати. Ні, не поїхати. Ну, такі зациклені, так, питання внутрішні. Вони забирають надбагато енергії, надбагато сил, дуже багато, насправді, саме нейронних зв'язків в мозку. У мозку. І це така особливість, про яку треба пам'ятати. Енергії мало. Є у вас депресія, нема у вас депресії, просто ви якісь там, швидка втома є у людей зараз. Буває, що так увага перекидується з одного на інше. Це про те саме по факту, так? Концентрація знижена. От. І ще ця думка по колу, типу, зробити мені щось, не робити, їхати мені до Києва чи не їхати, в Україну, не в Україну, поступати мені до університету зараз чи після війни тут чи там, чи робити мені бізнес, чи не робити. Ну так, воно і до того було так багато питань, так? А тут так взагалі ще й так багато невідомості. Ми не знаємо, коли це закінчиться. Ми маємо надію, що воно закінчиться в гарний для нас спосіб. Ми дуже сильно змотивовані. У нас супер ейфорія насправді зараз, так? Ми правда віримо в найкраще, але ми ж не знаємо, коли це найкраще станеться. Чи це буде рік, чи це два, чи це 5-10? Чи це буде конфлікт, я не знаю, типу того, що у нас вже було, так? До ескалації, до повномасштабного вторгнення. Ми цього не знаємо, але жити нам вже потрібно. І прикол в тому, що поки ми оце думаємо, ми забираємо в себе реально час, сили, місце в голові. Можна так, знаєте, от мені подобається метафора там ложечок, грубо кажучи, ви прокидаєтесь, і у вас там на те, щоб прожити цей день, є там 10 ложечок, так? Встати, поснідати, це там одна ложечка, там ще там щось зробити, не знаю,
От мені там собаку піти вигуляти, ще одна. Думати думку, яку я не вирішую кожен день, це, мабуть, всі три. Ну, бо вона займає так багато місця в голові. І є дуже класна техніка, якою я так можу просто поділитись. Її можна робити в голові, але краще все-таки взяти аркуш паперу, бо коли ми виписуємо щось, то ми тоді змінюємо дію з думок на написання. І це вже фізично інша дія, і тому нам так, ми тоді виходимо з циклу цих думок. І розписати собі, які є варіанти у мене прийняття цього рішення. Ну там, припустимо, їхати мені до Києва чи ні. От є їхати, не їхати. І розписати плюси – поїхали, мінуси – так, там, мінуси – поїхали. Плюси не поїхали, мінуси не поїхали. Ну, коротше, таке, щоб зважено на це подивитись. І виписати все, що приходить на думку. Не знаю, я не буду відчувати себе в безпеці, мені буде тривожно, а що як попаде, а що як не попаде. Там, чи не знаю, Київ вже класно живе, наприклад, так як плюс, так? Що вже так начебто стабілізувався, багато що працює. Хтось пише в мінуси, а там же ж багато магазинів не працює. І це все об'єктивно, це все факти. І ваша така, все, що ви маєте зробити, це все виписати, все, що ви знаєте вже, бо знань так багато, ви ж все одно їх знаходите, ви все одно витрачаєте на це час. Зберіть це все в кубку. І потім оцініть і прийміть будь-яке рішення. Неважливо, яке саме рішення ви приймете, чи їхати, чи ні. Може бути таке, з особистого досвіду можу сказати, що рішення, яке розумно прийняти, емоційно неприємне. Приймаємо все, як є. Ми беремо на себе відповідальність за результат, що так, це так розумно. Але моє серце так там хоче зробити по-іншому. Але всі факти кажуть, що там, наприклад, мені небезпечно, тому я маю залишитись. Ну там особисто моя психіка, наприклад, не стягне там цього. І це ок. І коли ви так берете і викидаєте, ви можете це зробити фізично, розірвати цей листочок, не знаю, порвати той другий варіант, і так, знаєте, кинути до смітника і сказати. Ну, та що вже, залишаючи, я не знаю, їду, так? І ви тоді звільните дуже багато ресурсу. Ви просто закриєте в себе одне питання, і у вас залишиться в вашій голові більше місця. Ви так, би мовити, собі ці ложечки, як метафору, яку я вже взяла, повернете собі назад, і зможете їх витратити на щось більш важливе зараз. Бо просто ходження таке по колу, воно вас ні до чого не приводить. Тому я маю надію, що ці люди, які зроблять оцю штуку, так пропишуть всі доступні варіанти і всі плюси та мінуси, зможуть зробити вибір і зможуть буквально викинути з голови все зайве і так звільнити себе від того. Бо, на жаль, так як сил і так мало, в нас нема, знаєте, жодного, не знаю, граму зайвого тих нейронів, які можна було б витрачати на отакі рішення. Тому от це моя вам така, не знаю, подарунок, порада, whatever, як хочете це використовувати. Я це вам віддаю, бо я знаю, що це працює. І так, от одразу вам можу сказати, що особистий досвід показує, що інколи розумні такі дорослі рішення, вони неприємні, але вони все одно допомагають нам так відпустити то, і допомагають нам вирішити це, так? Звільнитись від зайвого. В нас так багато є зараз неприємних штук. На що собі це робити ще зі своєю головою? От. Я маю надію, що цього буде достатньо.